Європа з'єднається з Україною єдиними залізничними шляхами. Наразі розробляється проєкт «Україна-Угорщина-Італія», у межах якого планують збудувати пряме сполучення між державами. Окрім того, Євросоюз виділив кошти на розбудову існуючих міжнародних пунктів перетину з угорською стороною, зокрема Астей – берег Шурань, пропускну спроможність якого планують збільшити і тим самим розвантажити Чоп-Загонь. З нуля будуватимуть КПП «Велика Палать» Нотьгодош. Про це під час чергового робочого візиту на Закарпаття повідомив заступник міністра зовнішньоекономічних зв'язків та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор. За його словами, Україна спільно із партнерами повинна вже сьогодні дбати про майбутнє, зокрема про післявоєнну відбудову інфраструктури. І з боку Угорщини наша держава матиме повну підтримку. Зокрема, ми говоримо про ту співпрацю, яка зараз відбувається між Італією, Угорщиною і Україною, в рамках якої робляться значні інвестування в залізничну інфраструктуру, завдяки якої, зокрема, українці матимуть прямий вихід до італійського побережжя. І в реалізації розвитку робіт, які повинні відбутись на Закарпатті, Угорщина надає допомогу. Разом з українськими партнерами ми зробили відповідні кроки для того, щоб отримати пряму допомогу від Брюсселя для розвитку пункту перетину. Цю необхідну підтримку з Брюсселя ми отримали, фінансування надано, і тому зараз активно може відбуватися освоєння цих коштів як на території України, на пункті перетину Остень-Берег Шурень, так і на угорській стороні. Точну суму, виділену Брюсселем, наразі озвучити не готові, але чиновники запевнили, що 75% коштів будуть акумульовані саме на українську сторону. За ці європейські гроші планують розбудувати інфраструктуру на КПП «Астей-Берег Шурань», що дасть можливість збільшити кількість вантажних перевезень і налагодити економічну логістику з Європою. Що стосується нового КПП на Берегівщині, то наразі з угорської сторони роботи майже завершені, а Україна має збудувати нові під'їзні шляхи. Утім, до цього проєкту повернуться навесні. Є відповідне фінансування від Брюсселю, де Лужанка буде на території Лужанки буде проводитися відповідні будівельні роботи і будуть створені всі умови для того, щоб він функціонував як великий вантажний термінал та великий пункт пропуску. Крім цього, ми говорили про розбудову інших пунктів пропуску, більш малих для пішохідних та перетину малих транспортних засобів. Цей процес триває і співпраця у нас тут вже налагоджена. Ми переглянули пріоритети і в залежності від того, яке буде фінансування у нас по дорогам, тому що треба будувати нову дорогу, відповідно, після цього буде прийнято рішення навесні, яким чином ми будемо реалізовувати цей проект. Ще один проєкт, до якого Угорщина долучена безпосередньо – це будівництво сміттєпереробного заводу у селі Яноші. Наразі роботи тривають і вже за кілька місяців підприємство запрацює на повну потужність. Аби процес переробки сміття не зупинявся, а Закарпаття очищувалося від непотребу, Угорщина готова посприяти із розширенням географії звозу мотлуху із ближніх районів, зокрема Іршавщини. Сьогодні угорці висловили бажання підтримати Іршавську громаду, надати відповідний транспорт, відповідне обладнання для того, щоб сортувати сміття та відповідно утилізувати. Делегації з Угорщини продемонстрували презентацію реабілітаційного центру 4.5.0, який будуватимуть в Ужгороді. Наразі із обласного бюджету виділено близько 10 мільйонів гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Із міжнародними партнерами ведуться перемовини щодо їх дольової участі у зведенні медичного комплексу. Угорщина теж висловила своє бажання підтримати проєкт і долучитися фінансово. Ми обговорили питання фінансування. Угорщина готова взяти один із поверхів. Ми знаємо, що це такий міжнародний проєкт, який передбачено будувати декількома країнами. Там 6 поверхів, кожна країна готова взяти один поверх для будівництва. Сьогодні вже виділено з обласного бюджету близько 10 мільйонів гривень для підготовки проєктно-кошторисної документації, яка буде в кінці року готова, і відповідно кожна країна зможе долучитися до цього проєкту. Окрім великих і перспективних проєктів, Угорщина також втілює менші адресні. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, кількість програм значно збільшилася. На сьогоднішній день між органами місцевого самоврядування та Угорською Республікою підписано 142 угоди про співпрацю. І жоден проєкт, який був
розпочатий до війни, жоден проект не закритий і не припинений. За словами народної депутатки Юлії Гришиної, яку призначили співголовою групи дружби парламентських зв'язків з Угорщиною, традиційна посильна допомога, яка раніше здебільшого була концентрована на Закарпаття, тепер значно масштабувалася і пішла в інші регіони України. І саме ця дружня підтримка має стати запорукою нового етапу стосунків між двома країнами. Я хочу відмітити те, що з початку повномасштабного вторгнення допомога і співпраця між Україною і Угорщиною, традиційна, яка була між Угорщиною і Закарпаттям, вона вийшла на загальнонаціональний рівень. І протягом цих двох років українці у всіх критичних ситуаціях, які відбувалися по іншу сторону України, яка ближче до російського кордону, отримували допомогу від Закарпаття. Всі ці від Угорщини, вибачте, всі ці проекти сьогодні перераховуються. Я хочу відмітити те, що дійсно цих проєктів було достатньо багато. У контексті підтримки України угорський візитер також висловив подяку місцевим політикам і керівникам органів місцевого самоврядування за підтримку національних меншин, які проживають на Закарпатті. Для Угорщини дуже важливо, аби етнічні угорці, громадяни України, почували себе в безпеці і надалі. Звичайно, ми висловили знову ж таки подяку панові голові, що він опікується тим, щоб на Закарпатті всі національності могли почуватися добре. Зокрема, ми говоримо про те, що закарпатські угорці відчувають тут в безпеці, і це він підтверджує не лише словами, але й підтверджує своїми діями. Для нас це дуже важливо, і ми сподіваємося, що незважаючи на всі негаразди війни, ці умови такими залишаться. Робочий візит до Ужгорода угорський держсекретар завершив на військовому цвинтарі, де вшанував пам'ять полеглих українських воїнів. Усвідомлюючи непоправні втрати, які несе Україна, Угорщина готова і надалі підтримувати її в усіх запитах на допомогу.